Три заклади профтехосвіти Хмельниччини стали переможцями проєкту «100 майстерень». Це проєкт Міністерства освіти і науки, метою якого є відновлення 100 майстерень закладів професійної освіти, які допоможуть учням ефективно та якісно навчатися найбільш затребуваним професіям для країни. Тож, із одним із переможців ми далі поспілкуємося в нашому етері. Це тимчасово виконуючий обов'язки директора державного навчального закладу «Подільський центр професійно-технічної освіти» Вадим Савчук. Вітаємо вас, пане Вадиме, слава Україні! Героям слава, вітаємо! Давайте розпочнемо, власне, із заявки на цей проєкт, і як ви взагалі дізналися про нього, і що потрібно було вказувати у заявці? Дякую за запитання. Ну, перш за все, Кам'янець-Подільський завжди себе рекомендував на мапі як туристичне місто. Наш навчальний заклад знаходиться на теренах Кам'янця-Подільського. Звичайно, часи важкі для країни, війна, але в будь-якому випадку життя продовжується, і нам разом потрібно робити все для того, щоб наближати перемогу. І стало питання, що потрібно розвиватися, однозначно розвивати навчальні заклади, в яких ми працюємо, створювати більше робітничих спеціальностей. І в нас, на нашій території навчального закладу, є такий навчально-практичний готельно-ресторанний комплекс, який потребував в свою чергу от саме такого освітнього кулінарного хабу. Ми шукали грантові програми міжнародних партнерів для того, щоб все-таки запустити такий проект, бо частина номерів вже працює в нашому навчальному закладі, а от саме, що стосується кухарів, офіціантів, дотичних там до такого напрямку роботи, матеріально-технічної бази не вистачало. Ми знали, що Міністерство освіти і науки планує бюджетом передбачати на 2024 рік саме створення таких навчально-практичних центрів по Україні. І сказати чесно, ми не дуже сильно розраховували на перемогу, розуміючи, що в умовах війни, можливо, і не дуже на кулінарний хаб будуть виділяти кошти. Це зрозуміло. І коли ми почали писати командою заявку, в умовах заявки було така галочка з позначенням, що акцент не роблять на кулінарно-освітні хаби. Ну, зрозуміло, що ми на цьому не здалися, ми все-таки заповнили заявку. Це було не дуже легко зробити, але, знову ж, команда така в мене наполеглива, працювала над створенням заявки. Ми залучили наших партнерів, які працюють з Центром професійно-технічної освіти, залучили бізнес для заповнення заявки, для того, щоб вона все-таки мала і успіх в конкурентній спроможності серед всіх закладів України нашого рівня. Ну і от буквально позавчора ми отримали таку гарну звістку з Міністерства освіти і науки, де саме ми в топ-100 закладів попали на наше фінансування по кулінарно-освітньому хабу. Понад 5 мільйонів гривень вдасться вам отримати внаслідок цього. Розкажіть, чи цих коштів буде достатньо для усіх оновлень, які були заплановані? Насправді ми трохи скромнічили, коли заповнювали заявку, розуміючи знову, що в умовах війни надважливо, важко спрямовувати якісь ресурси з бюджету. І ми розуміли, що потрібна допомога не тільки державного бюджету, потрібно і навчальним закладам долучатися для того, щоб такий освітньо-кулінарний хаб був створений. І в цій сумі 5 мільйонів – це не повне фінансування саме з державного бюджету. Тут має бути співфінансування з обласної військової адміністрації. І в частині там невеликої суми ми своїми спецкоштами маємо долучитися для того, щоб цей освітньо-кулінарний хаб, все-таки починаючи, ми так плануємо, з вересня місяця, почав працювати. Тобто роботи надзвичайно багато, ми ще не можемо говтатись від того, що ми все-таки є переможцями в освітньо-кулінарному хабі, а от сьогоднішнього дня вже починаємо працювати для того, щоб якомога швидше працювати над реалізацією цього проєкту. Ну, фактично, до вересня там трохи більше 5 місяців залишилося. Чи вже є план проведення робіт для того, аби все встигнути?
План робіт буде залежати від того, на коли ми зможемо отримати фінансовий ресурс, бо поки що це тільки наказом передбачено, що ми виграли цей проект. Як тільки буде фінансовий ресурс поступлений і пройде все законодавче узгодження, там тендера, одразу приступляться до роботи, але ми бачимо однозначно територію, на якій вже буде розташований освітньо-кулінарний хаб, він готовий для ремонтних робіт. Ми своїми силами починаємо деякі частини робіт, а далі все буде залежати саме від процесу отримання коштів. Чи зараз, тобто зараз ніяких дедлайнів невідомо про те, коли це відбудеться? Нас орієнтують, що все-таки десь до квітня місяця, до середини квітня місяця фінансовий ресурс ми мали би вже отримати, але знову ж життя покаже. Так. Якщо говорити про майстерню кулінарного профілю у вашому навчальному закладі, хто може нею користуватись, для яких цілей необхідно це? Ну, перш за все, ми при написанні проекту широко дивилися, бо в зв'язку з тим, що сьогодні Кам'янець-Подільський – це не тільки місто, яке налічує велику кількість молоді, ми місто, яке є в забезпеченні, і на нашій території скупчена велика кількість внутрішньопереміщених осіб. І сьогодні саме освітньо-кулінарним хабом в планах бути дотичним і до перекваліфікації, адаптації саме таких осіб, внутрішньопереміщених осіб. І сьогодні держава ставить питанням важливим харчування дітей в закладах освіти. Ми також будемо дотичні до цього проекту. І скажу вам відверто, найбільше сьогодні попитом користуються це саме напрямки, які дотичні до кулінарів, офіціантів, поварів, кухарів. Тобто сьогодні це надзвичайно важливо для того, щоб забезпечити потреби ринку і потреби сучасності для того, щоб вони були висококваліфікованими. Тобто сьогодні це буде топ кулінарного хабу в цьому західному регіоні, де ми працюємо. На ваш погляд, чи оновлення у навчальному закладі також на це більше звернуть увагу майбутні здобувачі освіти? Тому що ми розуміємо, що зараз молодь хоче навчатися в гарних умовах і з практикою в першу чергу, тому що це важливо для професійно-технічної освіти. Однозначно, дякую. Гарне запитання. Сьогодні ми розвиваємо дуальну освіту, де більше часу все-таки наші діти проводять на установах, підприємствах, де вони в подальшому будуть працевлаштовані. На жаль, чи саме так складалося, що заклади нашого рівня не дуже гарно забезпечені матеріально-технічною базою, і коли вони виходять за межі навчального закладу, умови зовсім інші праці. Тобто сьогодні ми не можемо бути конкурентно спроможними, сильними закладами, до прикладу, якщо ми беремо напрямок кулінарний, там сильними конкурентно спроможними пікарнями, закладами розміщення, закладами харчування, бо для цього потрібен величезний ресурс. І от саме держава правильно взяла напрямок для укріплення закладів профтехосвіти. Коли буде створений освітньо-кулінарний хаб, от якраз це буде база, де зможуть наші діти в якісних умовах, як ми сьогодні говоримо, в хорошій матеріально-технічній базі, яка відповідає сучасностям, набувати свої знання. Повірте, що планів роботи кулінарного хабу, я думаю, що наступна наша зустріч обов'язково буде на території, ми запросимо вас кулінарного хабу, і ви побачите, наскільки це буде сучасний проект. Ми обов'язково готові про це говорити і показувати дійсно глядачам, як це буде виглядати. Насправді, міністр освіти Оксан Лісовий говорив, власне, коли прийшов на цю посаду, про те, що професійно-технічна освіта – це його пріоритет, тому що Україні потрібні робітничі професії. Чи бачите ви, що зараз держава створює все більше умов для того, аби покращувати і технічне забезпечення цих закладів? Да, сьогодні надзвичайно важливо для нас підтримка саме держави, бо ще раз говоримо, ми шукаємо інші різні шляхи співпраці, як я вже говорив, із міжнародними партнерами. Ми маємо багато грантових програм, яких ми приймали участь і вигравали. І це по будівельним напрямкам. Ми сьогодні маємо хороші там майстерні, хороші мультимедійне обладнання для того, щоб все-таки в сучасних умовах навчати наших дітей. І сьогодні саме позиція Міністерства освіти і науки спрямована
саме правильно нам розбудовувати країну, і потрібні робітничі кадри, потрібні діти, і сьогодні наші діти, вони з величезним задоволенням хочуть і зацікавленістю, от ми займаємося навіть вже там пару місяців профорієнтаційною роботою, спілкуємося з нашими майбутніми учнями, тобто з абітурієнтами, проводимо майстер-класи на території нашого закладу освіти і бачимо, з якою зацікавленістю все-таки діти беруть там і молоток в руки, і пробують по кухарській справі щось зробити, і там з автомобілем попробувати привести його до ладу. Тобто це сьогодні діти, в яких треба ці можливості прививати, і любов до робітничих спеціальностей. А завдяки саме підтримки Міністерства освіти це буде дуже круто і класно. Так що дуже дякую. Ви згадували про грантові проєкти також. Наскільки складно навчальному закладу залучати грантові кошти? Що для цього потрібно робити? Тому що от у вас була реалізація термомодернізації, енергоефективності теж в рамках грантового проєкту. Да, ми сьогодні працюємо з G-компанією німецькою GIS, ну GIZ, так дехто називає. Нелегко написати на міжнародній організації грантові програми, величезні вимоги саме до написання таких проєктів. Але знову ж, я всім своїм колегам рекомендую спробувати такі варіанти, писати, не здаватися. В будь-якому випадку, якісь з грантових програм, якщо ви будете постійно активними, в будь-якому випадку, приймаючи участь і набуваючи досвіду в написанні таких програм, однозначно будете десь переможцями, а це надважливо для навчального закладу. Бо так, як ви говорили по енергоефективності, наш заклад вже працює, скажімо, не один рік, і сьогодні це важливі речі, утеплення, гуртожитки, де проживають наші діти. От станом з нового року до сьогоднішнього дня ми вже замінили більше 20 вікон енергоефективних, тобто розуміло, що це ті речі, які сьогодні в умовах війни держава не може в повному обсязі фінансувати, бо стоїть захищені статті, це комунальні послуги, заробітна плата. І того нам потрібно шукати, і вкрай важливо шукати додаткові ресурси, а це саме грантові програми, міжнародні партнери, які, да, роботи дуже багато, потрібно написати, потрібно постійно звітувати. Ми не перестаємо комунікувати з цими компаніями, але є результат. Сьогодні оновлення меблів в гуртожитках так само завдяки міжнародним партнерам. Це і тумбочки приліжкові, і шкафи, і так само ліжка. Все це робиться завдяки нашим партнерам і підтримки міжнародних організацій. Щодо практичних знань і вмінь, власне, у дітей, наскільки співпрацюєте із підприємствами у Кам'янці-Подільському для того, аби здобувати практику? Да, сьогодні ми майже щомісяця поновлюємо договори співпраці. Сьогодні бізнес зацікавлений в робітничих кадрах. І цікаво, що сьогодні не ми йдемо до бізнесу, а бізнес приходить до нас в навчальний заклад з проханням співпрацю. Ми маємо сьогодні більше 30 підписаних договорів про співпрацю, де наші діти вже переходив такий нонсенс, скажу вам відверто, що діти вже й не дуже хочуть повертатися в навчальну аудиторію, коли вони приходять на підприємство, установу, розуміють, що це їхня майбутня робота, вони вже не хочуть дуже на теорію повертатися, бо на практиці вони здобувають набагато більше. Але в будь-якому випадку ми шукаємо комунікацію, ми розвиваємо цей напрямок дуальної освіти, ми йдемо один одному на зустріч з розумінням, що нам потрібно виховувати робітничі кадри. Зараз навчальний рік триває. Наскільки цей навчальний рік 23-24 уже адаптований до реальності, до повітряних тривог в стані військового стану в країні? Да, на жаль, важко працювати, але ми адаптовуємося з кожним днем все більше і більше. У нас працює ідеальна система оповіщення, у нас є бомбосховища. У нас вже відпрацьовані алгоритми. Якщо, до прикладу, ночі тривога довго тривала, і діти пробили великий час бомбосховище, бо в нас є гуртожитки, вони змушені під час повітряної тривоги бути в безпечних місцях, то перша пара переноситься пізніше, тобто діти мають можливість трошечки відпочити. Ну, воно вже працює в такому ракурсі вже на автоматично. Тобто всі знають свої функціональні обов'язки, чергові, вихователі, самі діти. І, тобто, ми вже повністю адаптовані.
під умови сьогодення. Активно навчальний заклад доєднується і до благодійності, до зборів для Збройних сил України. Розкажіть про це детальніше. Ми не дуже любимо ці речі озвучувати. Це сьогодні наш святий обов'язок – робити все для того, щоб наближати перемогу і підтримувати всіх хлопців, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість і взагалі спілкуватися, виходити в ефір, бути на роботі, виховувати наше майбутнє покоління. Ми робимо дуже багато і робимо це щодня, але ми не озвучуємо це в ефірах, бо це наш святий обов'язок. Це знає наш колектив, це знають і наші друзі. І це знають і наші діти. Проводиться дуже багато всього, і дай Бог, щоб ми найближчим часом вже святкували нашу перемогу. Так, і обов'язково будемо стежити також і за оновленням вашого навчального закладу. Вам дякуємо за те, що доєднались до нашого марафону і розповіли трішки деталей. З нами на зв'язку був тимчасово виконуючий обов'язки директора Державного навчального закладу «Подільський центр професійно-технічної освіти» Вадим Савчук.